Доброго вечора. Це «Вільні люди» з Катериною Орчинською. І Павлом Шеремети. І ми сьогодні говоримо про... Продовжуємо говорити про мову. І про Львів. І про Львів. Залишайтеся з нами, «Вільні люди». Сегодня у нас в гостях Андрей Садовой, это городской глава Львова. И прежде чем мы начнем допрос, мы покажем... Что такое допрос? Почему не допрос? Мы просто... Это интервью, розмову, розмову мы пошли. Тем не менее, начнем мы все равно... Податково вы навязали их терминологию теперь. Начнем мы все равно с визитки. Так. Андрій Іванович Садовий. Міський голова Львова народився 1968-го, звісно, у Львові. Науку осягав спершу у технікумі, згодом армії, а потім здобув одразу три вищі освіти – у Львівській політехніці, кваліфікації інженер та економіст, а потім закінчивши Академію державного управління при президентові. Був заступником директора Львівського відділення Фонду соціальної адаптації молоді. Заснував спершу радіо, а згодом телерадіокомпанію «Люкс». Очолював південь-захід електромережі. Андрій Садовий також є засновником громадської організації «Інститут розвитку міста», що займається стратегією розвитку Львова. Головою наглядової ради фонду імені митрополита Андрея Шептицького, лідером громадського об'єднання «Самопоміч». У березні 2006-го був обраний міським головою Львова та переобраний на цю ж посаду вже у 2010-му. Чи не найгарячішим для команди мера став час підготовки міста до Євро-2012? Крім державних інвестицій у будівництво нового аеропорту і стадіону, міський голова розробив і впровадив програму «Приємне місто». Позапартійний, одружений, виховує 5 синів. Життєве гасло, каже, в єдності – сила. Ну, собственно, вернемся, раскроем все наши карты по поводу допроса или не допроса. Я здесь все-таки как журналист, а Павло в двойном качестве. В двух ролях, то есть я и ведущий программы разом с Катериною, и я маю честь быть радником Андрея Ивановича, поэтому я дам ведущую роль для ведущей Катерины. Ну, собственно, по визитке было видно, что последняя горячая тема во Львове – это все-таки евро. Ну, вот нам интересно, хотя у нас уже некоторое дежавю возникает на эту тему, но тем не менее, нам интересно, вот все-таки, как отработал Львов евро, какие у вас остались впечатления, и самое важное, какие у вас уроки из этого были изучены. Насправді, десь за 3-4 місяці до євро, в мене було відчуття, що, ну, і стадіон є, там, аеропорт є, але от чогось бракує. Я почав шукати так, мені потрібні нові люди, свіжі думки. І в мене є така працівниця, Іра Подоляк, вона говорить, вау, є Павло Шеремета. Він десь там зараз з Малайзії приїхав, що він там робив? Радив уряду. Я кажу, так, давайте терміново його знайдіть. І ми познайомилися, і ми почали говорити. І з того вийшла дуже цікава думка, що ми нові дороги не збудуємо за 3 місяці, ми нові мости не збудуємо, але... Ми повинні бути привітними, ми повинні дати як найкращий сервіс. І насправді, якщо б ми цей проєкт почали рік назад, воно було б складно. Знаєте, бо українці, вони як, вони довго запрягають, потім швидко їдуть. Коли є така скомпенсована ситуація, тоді мобілізація дуже велика. Ми почали проєкт «Привітне місто». Тобто ви такі два папи проєкта, да? Проєкт було два папи. Ні, ні, він насправді дав дуже мудру ідею, тому що Малайзія, вона, щоб вирватися вперед, повинна була придумувати нестандартні ходи. Тому що конкуренція. Так само ми сьогодні у Львові відчуваємо дуже велику конкуренцію, тому що в туристичному бізнесі ми хочемо зайняти великий пиріг, велику частину. А туризм – це річ, яка є добре в Польщі, в Австрії, в Німеччині. В Україні все окей, ми маємо свою велику частину, ми поза конкуренцією, але ми дивимося на західний ринок. Тому кожен фан, який до Львова приїхав, це наш агент, який має всім розказати, яке це фантастичне місто, і привезти за собою 10-20 людей. А кожен з них, хто приїде, має потратити $400 за час перебування. Ми думаємо про львів'ян. Я навіть вже би слово місіонер. Місіонер, який повинен розповісти. От розкажіть, який найголовніший урок, навіть не урок, це найголовніша вигода, яку ви звикли з цієї програми? Насправді дуже проста.
От українці дуже часто, чи вони себе вважають, знаєте, ну ми так не вміємо, не можемо, знаєте, такі трошки, ну от, от такі. І от після чемпіонату, от мені приємно дивитися на львів'ян, що в них відчуття, а ми змогли. А ми показали, що ми добрі господарі, що ми гостинні, і ми змогли зробити. Тому що коли цей процес був, восьмий рік, там сьомий, ніхто не вірив. Всі говорили, нічого з того не буде. Оце відчуття власної гідності, раз, і сервіс. Сервіс ми підняли дуже високо. І сьогодні це вже дає ефект. Що ви тепер будете робити, щоб от ці уроки, нові, свіжі, вивчені, воплощати в нову стратегію Львова? Я так розумію, що у вас є стратегія для міста? Звичайно, у нас є стратегія, яку ми розробили з монітор-груп, туризм, IT. І IT. Бачите, в чому прикол? Туризм. У нас дивляться на туризм мале пиво. Та то щось таке дрібне. В Австрії 10% ВВП – це туризм. Друге питання. Якщо людині сподобалось, так, вона думає, а може мені купити тут квартиру, а може мені заінвестувати кошти, іде інвестор. Тобто туризм – це той мостик, який дає кошти. Навіть якщо не купують квартиру. Мене, допустим, дуже впечатлило в своє час в Барселоні, коли я вияснила, що там мільйон жителів і 5 мільйонів туристів в год. Це дуже серйозно. Ми сьогодні маємо мільйон туристів в рік. Наша планка – 5. Для цього мені треба рейси зі сходу України, лаукости, щоб люди могли приїхати. Тому що, в принципі, дивна ситуація. От є сьогодні Польща, так? У нас сьогодні в польські міста є 3 рейси. От ви сьогодні в Краків, Вроцлав, зі Львова летите за $30. А, наприклад, зі Львова в Донецьк полетіти – це дорожче коштує, ніж зі Львова до Нью-Йорку, наприклад, полетіти. Ну, по великому счету, це не ваша парафія. Це рішення, яке приймається на державному рівні. Я мушу уряд штурмувати, щоб уряд про це думав, тому що на туризмі країни заробляють великі кошти. І ці кошти, в них підуть в державний бюджет. І кого ви штурмуєте? Віце-прем'єра. І як успіхи? Ну, він насправді мудра людина, він погоджується з тим варіантом. Я думаю, що ми вийдемо на якісне сполучення, тому що якщо в Україні... А якщо конкретно? Коли? Ну, я б хотів чим скоріше, тому що, бачите, ми сьогодні в країні маємо складну ситуацію. Так? От є питання мови, яке надзвичайно болюче. Чому воно є? А тому що, насправді, нас Україна роз'єднана. Якщо б ми спілкувалися один з одним, не було б цієї роз'єдності. Тому що донеччанин чи харків'янин, який приїжджає до Львова на 3 дні, він стає переконаним громадянином України. Тому що він бачить всю правду, одну правду другу. Львів'янин, який приїжджає в Донецьк, спілкується з людьми, розуміє, що там друзі, має бути живе спілкування. А як в нас сьогодні є? Спілкуємося через призму телеканалу. Добре у вас, добрий настрій, ви розказуєте добрі речі. Але подивишся деякі телеканали, це таке враження, що треба закрити вікна, двері, нікого не пускати, тому що небезпека з кожного кроку. Тобто це є велика інформаційна політика, яка може або роз'єднати державу, або з'єднати державу, сплавити, зробити її сильною і твердою. Я думаю, що ми зараз йдемо на рекламну паузу, а після цього ми все-таки повернемося до туризму і до ІТ, як основним стратегіям міста Львова. З радістю. Ми продовжуємо наш прямий ефір. Це «Вільні люди» з Катериною Горчинською, Андрієм Садовим. І ви можете задавати запитання своїм жінкам у нас на сторінці на Facebook. Там є можливість. «Вільні люди», там задавайте запитання, які ви хотіли б задати міському голові Львова Андрію Садовому. Коли закінчується третій матч у Львові? Німеччина-Данія. Наприкінці в мене було такі трошки змішані емоції, почуття, тому що, звичайно, була гордість і за країну, і за місто. І з іншої сторони трошки був сум і жаль. І, напевно, що у вас було щось подібне. І цей сум і жаль треба якось, напевно, компенсувати якимись іншими великими мріями. Важкою працею. І великими мріями. Про що мріє Андрій Садовий далі? Ну, я мрію, щоб Львів був містом, якому хочеться жити. І щоб по комфорту життя не було різниці між Львовом, наприклад, і Барселоною. Ви сьогодні згадали Барселону. І коли ви подивитесь на промоцію Іспанії Барселони, то Барселона виграє. От я хочу, щоб промоція Львова і відомість Львова була на дуже високому рівні, щоб це дало економічний ефект. Тому для цього Євробаскет ми проводимо в 2015 році, чемпіонат Європи. Ну і, звичайно, змагатися за право бути містом, яке має приймати Олімпійські ігри. Тому що це дасть шанс вирватися на ще іншу орбіту.
Абсолютно. Тому що це місто, воно цього заслуговує. Це є фантастична архітектура, це є фантастичні люди. І, знаєте, під час Євро приїжджало дуже багато гостей, і, знаєте, ми відчували гармонію. Це все природньо. Ми готові були і фінал прийняти, до речі. От ми побачили, що насправді ми на 4-5 разів маємо ще запас міцності для проведення різних івентів. Я б хотів, щоб держава використовувала Львів для проведення івентів, тому що ми зрозуміли для світу, для європейців, наша ментальність, наше почуття гумору, наша гостинність. Держава повинна це використовувати максимально. Це все для держави. Як на рахунок промисловості Львова? Тобто ви говорите про кластер туризму, зрозуміло, про кластер IT, зрозуміло. Якщо особливо педалювати тему з туризмом, чи не перетвориться Львів на такий Діснейленд, старовинне, гарне місто? Але... Є таке запитання. Давайте будемо реалістами. Що ми маємо сьогодні? Ми маємо харчову промисловість, активну, дуже потужну. Ми маємо легку промисловість, дуже багато брендів насправді шиються у Львові. Ми маємо машинобудування, автобусний завод, автонавантажувач. Але ми в тих галузях не будемо першими в світі, тому що є китайці, є інші, де робоча сила мізерна. А от в плані IT ми маємо сьогодні 6 тисяч працівників. І там середня зарплата 10 тисяч гривень, так, 1000 євро. Ми можемо бути лідерами. В плані туризму, оці говорять сьогодні, вау, Львів туризм. А ми зробили тільки 2%. А 98% ще треба зробити. 2% від чого? Від того, на мою думку, що мало, що можна зробити. Що треба зробити. Тому що це є дуже великий ринок. І це є дуже великий, складніший бізнес. А в нас на це дивляться, та щось таке там, туризм. І тому я бачу, як це має бути. Я бачу, як з цього буде користь. І це не є, знаєте, туризм, там, ресторан і інше. Це є складна галузь, це індустрія. Так само, як IT. А туризм і IT йдуть поруч. Мер Лондона, Парижу, Нью-Йорку всі мріють мати дохід з цих галузей номер один, тому що це круто. Ну, от смотрите, даже несмотря на то, що у вас є там стратегії і мислі по поводу її реалізації, ви все одно в обоїх, і в туризмі, і в IT, рано чи пізно достигаєте определеного потолка, де проблеми вже не рішаються на городському уровні. Да? Вот ви говорили, в частності, перельоти, да. Слабе місце в туристичному секторі. В IT аналогічна ситуація. Там неблагоприятне налогообложення, адміністрування тих же самих налогів. Да? Три закони заветовані президентом, наскільки ми знаємо. І насправді потрібен тиск, тому що урядовці повинні зрозуміти, що це є нові, серйозні, легальні надходження до бюджету. І на цьому можна заробляти дуже великі гроші. І компанії готові входити, дуже серйозні, потужні компанії. Але вони питають, а скільки держава заплатить за створення одного робочого місця? Ти говориш з нашими урядовцями в кабіні, вони хочуть так, побух, як це так, ми будемо платити. А так, а платять компаніям за кожне робоче місце, яке вони створюють. Тому що ці робочі місця – це податки. Тому нам треба ментальність міняти. Я не хочу видумувати ровер. От він 3 роки жив в Малайзії. Феноменальний досвід. Хтось в українському уряді це готовий брати, абсорбувати, використовувати? Наших українців... Скільки сьогодні працює в інших країнах світу, які займають суперпосади? Так зберіть їх, запросіть, подумайте. Так? Тобто чудес не буває. Важка, фантастична праця кожного дня дає свій результат. Я мав можливість відвідати Intel лабораторію біля Гданська, тобто наш сусід. І коли я їх питався, чому Гданськ, чому не Ірландія, чому не Ізраїль, чому не Рим, чому не Дюссельдорф, наприклад. Чому Гданськ? Вони сказали 3 речі. Закон про працю Польщі, загальнонаціональний. Друге – Гданська політехніка. Третє – міжнародний аеропорт. І причому, що офіс зразу біля аеропорта знаходиться. Яка є стратегія Львова в цьому напрямі? Ну, у нас, до речі, по нашому генеральному плану біля нового терміналу має бути збудований новий IT-офісний комплекс. Ми працюємо з відомою білізькою компанією, яка це розпрацьовує. Друге – промисловий центр технопарк «Кресне-2». А для цього мені треба, щоб Україна підписала асоціацію з Європейським Союзом, щоб європейці не боялися сюди прийти, тому що по вартості робочої сили ми виграємо. І по інтелекту, по нашій політехніці ми виграємо, по університету. Тобто це все є. Але
імідж держави має бути вищий. Питання можливості займатися бізнесом. Тобто в нас в державі чомусь не розуміють, що бізнес – це мистецтво, що вміння заробляти гроші – це талант. Якщо ти цього бізнесмена задавиш, він не більше буде тобі приносити грошей, а він просто не буде робити. Люди підуть на роботу в центр зайнятості. Тобто треба, знаєте, молитись на людей, які вміють талант і вміють заробляти гроші. Оце основа, щоб це можна було зрозуміти. Немає питань, які не вирішуються. І люди, які не хочуть, ну, Давайте мы опустимся с философии немножко на землю. И мне вот интересно, я думаю, что было бы более эффективно лоббировать все решения, которые необходимы вам для Львова, в связке какой-то с другими мэрами, которые прошли похожий путь или хотят пройти похожий путь. Вот что бы вы им рекомендовали сделать для того, чтобы они быстрее прошли тот путь, который прошел Львов? Прежде всего, это мати добрых членов команды, мудрых людей, які відкриті на світ і вміють думати. Тому що один міський голова нічого не зробить, і треба шукати людей. Я, наприклад, збирав команду з різних міст України, які сьогодні працюють у Львові, які щось доброго зреалізували. Це є дуже важливо. Мати хороших радників – це дуже важливо. У мене дуже багато радників є, але це дуже мудрі і інтелігентні люди. Я дуже багато речей не знаю. Я знаю мізер, так? Але я знаю одне – що завжди треба знайти людину, яка в цьому є найкращою, і з неї порадитись, спитатись. А сьогодні мери насправді перенавантажені морем проблем. Тому що вони сьогодні, як титани, тримають всю комуналку на собі. Що таке мер? Пологовий будинок має працювати, школа, лікарня, вода, тепло, комунікації, дороги, культура, медицина, освіта, і похоронне бюро, і цвинтар. І мер тим всім має займатися в безрушів'ї. Без команди. У мене коротке запитання, останнє, на жаль, можемо смити на рекламу. Без команди нічого не зробиш. Нічого не зробити, вивод основної. Речі, про які ви говорили, вони мають не тільки місцевий характер, а загальнонаціональний також. Чи Андрій Садовий мріє про загальнонаціональні впливи і посади? Львів – це моє рідне місто. Я народився у Львові, закохався, і я у Львові хочу постаріти. Тому мені важливо, щоб у Львові був комунальний комфорт. Розумієте? Дякую. І все. І на цій гарній ноті ми завершуємо. З нами був Андрій Садовий, міський голова міста Львова. Дякую. Залишайтесь з нами. Повернемося до фінансових новин через декілька хвилин. Дякую.